Вітаю вас, друзі! Ви вже, мабуть, усі знаєте новину про те, що в Російській Федерації отруїли російського опозиціонера Алексея Навального. Нібито він випив чаю. Це не твоя чашка чаю, іди. Я чай не п'ю. Я тебе говорю по-нашому, по-англійському. Це не твій праздник, це не твоя чашка. А ви з Англії? Потім він сів на літак, і там йому стало зле. Літак посадили, після чого Алексея повезли до лікарні, і зараз він перебуває в комі. І, чесно кажучи, я не думав, що мені взагалі доведеться якось це коментувати, тому що, зрештою, яка в біса різниця, що відбувається в країні окупантів, але мені доводиться записувати це відео, тому що у нас в Україні, зокрема навіть у моїй стрічці Фейсбуку, з'явилось чимало тих, хто дуже сильно співчувають Алексею. Ви би так співчували українцям, яких вбивають та б'ють за те, що вони протистоять владі в Україні. Для тих, хто не знає або забув, я маю пояснити. Навальний – це типовий приклад російського ліберала, який ламається на запитанні «Чий Крим?». Якщо ви станете президентом, ви спробуєте повернути Крим Україні? Крим – це щоб бутерброд з колбасою, щоб його туди-сюди возвращати? Оказалось, що так. От я не считаю. Я с точки зрения политики и восстановления справедливости, то, что нужно сделать сейчас в Крыму, это провести нормальный референдум. Не такой, как было, а нормальный. И как решат люди, так оно и будет. Я думаю, что на самом деле это для Украины, несмотря на там обиду, которую они чувствуют и так далее, это плюс, это большое счастье, что Крым с абсолютно пророссийским народом, с консервативно настроенным населением, которое не принимает их антикоррупционной революции, не принимает желание идти в Европу, ушел от них. Крым возвращаем или нет? Ну, что за какая-то странная, невозможная постановка вопроса? Еще раз, я ответил на эти вопросы. Первое. Не существует простого решения. Второе. Видимо, вообще решения не существует, как не существует решения ні одного територіального конфлікту на планеті Земля за останні роки. Хоча з іншого боку, із такою позицією по Криму Навального Зеленський ще міг призначити представником України у Мінську, так само як і Вітольда Фокіна. Ведь чому американські авіаносці вошли в Середземне море, пройшли Дарданели, Босфор? Є версія, що якщо б Росія не захватила в то время Крим, то вполне возможно, она бы потеряла Крым навечно, потому что пришли бы сюда американцы. А России нужно понять, у нее там флот. Ну его нельзя просто вернуть. Так, же штука такая. Так що, коли я бачу, як ви співчуваєте біднесенькому Навальному, то у мене це викликає, м'яко кажучи, здивування, тому що Навальний – це типовий росіянин, тобто людина, яка мріє про те, щоб Україна рано чи пізно стала частиною Росії, а значить він є ворогом нашої з вами країни. Історія із Навальним нас має навчити лише одному. За нашими східними кордонами знаходяться варвари. І ми маємо робити усе для того, щоб ці варвари не потрапляли до нас за жодних обставин. Ми маємо зробити так, щоб неважливо, що там у них буде всередині, хай вони там хоч з'їдять одне одного, щоб нас це не стосувалось. Для Росії це нормальна практика – отруїти опозиціонера, вбити його або викрасти. І саме тому у нас не повинно бути із ними нічого спільного. Але, друзі, не забувайте, у нас є Медведчук, який є на волі, і він кум Владимира Путіна. У нього є ціла фракція, у нього є ряд телеканалів, у нас зрештою є державний зрадник Єрмак, який давно мав би нести кримінальну відповідальність за те, що він, не маючи жодних повноважень, сьогодні чудить у питанні російсько-української війни. Якщо вам уже так шкода носія російських імперських амбіцій Навального, який підтримує окупацію Криму, то ви маєте ще й поспівчувати у чомусь Гіркіну, бо він іноді також критикує Владимира Путіна. Але краще б ви співчували українцям, яких щодня вбивають росіяни. Пам'ятайте, що не існує ніяких хороших росіян. Хороший росіянин – це лише кожен 200-й і деякі надзвичайно рідкісні винятки. І от Навальний точно до списку цих винятків не потрапляє. А якщо все ж таки ваша рука так і тягнеться написати щось хороше про російського Навального, то задумайтесь, можливо, ви просто помилились країною проживання.
Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео в соціальних мережах і пам'ятайте, друзі, що не важливо, як звати президента Росії – Путін, Навальний чи Іванов. Поки Росія існуватиме в своєму нинішньому вигляді, вона завжди ставитиме собі за мету знищити або завоювати Україну.